Друзі, до нас долучився гість Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Доброго ранку. Вітаю. І одразу Вітаю. Хочеться почати. Буквально вчора в США запустили міжпланетний корабель, космічний корабель Ілона Маска. Старшів перше вдало приземлився, але, на жаль, після приземлення вибухнув. Прокоментуйте. Ну, по-перше, це не міжпланетний корабель, а ще поки що прототип міжпланетного корабля, який, в принципі, йде в розробці. Да? І те, що там аварії постійні, то це говорить про те, що є над чим працювати. В принципі, за повідомленнями компанії SpaceX, корабель виконав всі свої там необхідні дії, вони відтестували все, що потрібно, і він дійсно приземлився непогано, але потім вибухнув, і цей процент вони оцінювали як 40%, тому якраз ці 40% сталося, над цим потрібно працювати. Звісно, що не можна сказати, що це повністю вдало, тому що якби там були астронавти, все класно, все хорошо, приземлилися, всі хлопають в долоні, але тут він вибухає. Тобто цього не має бути, і я думаю, що над цим ще мають працювати, але, в принципі, заявляють про успіх. Раніше міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олег Уруський заявив, що Україна веде перемовини з компанією SpaceX Ілона Маска для запуску власного супутника CH-2-32-1 у грудні вже цього року. Наскільки це реально для України і чи є в нас варіанти все-таки домовитись про таку співпрацю? Справа в тому, що це прості домовленості. Тобто, по великому рахунку, компанія SpaceX має боротись за тих, хто дасть йому навантаження для запуску в космос. Тому що зараз є декілька пропозицій, там і індійська ПСЛВ, на якій запускався супутник з нашим двигуном, я розповідав на попередній там програмі у вас. Тобто це вже боротьба за ціну. І це більше така цікава дуже інформація для журналістів і для тих, хто не дотичний до космічної галузі, що ось якийсь там Ілон Маск, він там великий винахідник, а тут Україна з ним домовляється, це сильно. Це просто домовленість, і буде комерційно потрібно дивитися. Ціна за кілограм виведення на орбіту. Він заявляє, що це буде біля 5000 після мільйону якби оплати за попередній там вантаж. Тобто це непогана цифра, тому що зараз там ви не знайдете менше там 8-7,5 тисяч. Але це ще потрібно бачити, чи буде зроблений супутник. Наскільки я знаю, ще є над ним над чим працювати в КБ Південному. І потім уже будемо бачити, чи держава виділить кошти на те, щоб його запустити, тому що розмов багато, завдань президент дає різних і багато, а на це потрібні фінанси. Тому будемо бачити по кінцю року, чи це відбудеться, і чи буде це SpaceX. Якщо це буде не SpaceX, але з кращою ціною, то це навпаки краще для України. А що взагалі нам це дасть, якщо ми це зробимо? Не знаю. Я вам скажу чому. Тому що супутник, по великому рахунку, застарілий. І ви знаєте, це як стара валіза з відірваною ручкою. Тому що розрізнення його буде 8 метрів, а це воно буде показувати загальні, умовно кажучи, інформацію, загальну інформацію, там, можливо, використовувати там про вирубку лісів, про посіви і так далі. Так? Ні, конкретне буде, але це інформація не того рівня, яка надається зараз більш продвинутими супутниками. Я приведу приклад, я його постійно приводжу. 6 років назад, ми пропонували з німецькою компанією BCT супутник з розрізненням менше метра. Тобто він використовувався для розвідувальних цілей, для цілей спецоперації, національної безпеки.
ці фотографії, відео можна було продавати, потім цю інформацію супутнику продавати іншим країнам, державам, де у нас гарні стосунки, і іншим компаніям. Тобто на цьому можна було заробляти. Супутник з розрізненням 8 метрів, і тим більше такий великий і такий дорогий, який за цей час став цей супутник, він, ну, фактично, це вчорашній день. Але чи запускати його, чи не запускати, це приймає рішення держава, тому що вона його фінансувала. І КБ «Південне» його зробило, воно майже, скажімо так, зроблений цей супутник. І якщо прийнято таке рішення на рівні держави, то, мабуть, що держава прийняла, ну, вважає, що так необхідно зробити. Була така інформація, що Ілон Маск співпрацює з Росією, з Володимиром Путіним. Звичайно ж, українські ЗМІ і українські активісти вибухнули, що от після заяви Олега Уруського нам не можна тепер з Ілоном Маском співпрацювати. Як загалом прокоментуєте цю ситуацію і чи впливає це от відносини SpaceX з Росією на власне співпрацю з Україною? Відверто кажучи, я перший раз чую, що співпраця йде з Росією якась активна, тому що це конкуренти. І Рогозін, який очолює Роскосмос, постійно там тролить SpaceX і Маска, розповідає, що це, в принципі, частково він правий про те, що це більш такий бренд розкручений, який фінансується державою в особі НАСА. Хоча НАСА там і були і проблеми в взаємовідносинах між SpaceX і НАСА, тому що НАСА давала контракти іншим більш продвинутим компаніям, там Lockheed Martin, Boeing і так далі. Але зараз НАСА активно підтримує, тому що компанію, тому що вона вийшла на непогані ціни по доставці вантажів, по виводу супутників в космос, і Пентагон цим користується досить активно, і замовлення є і наперед. Тому якась, умовно кажучи, співпраця там тісна з Росією, я ставлю це під сумнів. Ну, це можна казати про співпрацю з Росією, те, що ми там газ закуповували колись. Значить, і що вугілля, і електрика, перетоки зараз йдуть. Тому я не думаю, що це якісь там серйозні стратегічні домовленості, і ці обидві сторони не тримають, вибачаюсь, дулю в кармані при цих перемовинах. А як загалом можете оцінити космічну галузь і розвиток її в Україні? Чи можемо ми конкурувати на міжнародному рівні? Думаю, що ні. Зараз ні вже, хоча б дуже великі були амбіції, надії і розробки серйозні були, якими користуються зараз і теж КБ «Південне», і «Південмаш» по допомозі і Європейському космічному агентству, і Сполученим Штатам в тому сегменті, де вони це не закривають, там і проект «Вега», і «Антарес». Запуски відбуваються з участю українських компаній, але це поодинокі випадки, тому що держава фактично не фінансує. Розповідаючи про те, що це стратегічна галузь, фактично стратегічно її не підтримується. Тобто міністерство, яке створене, яке очолює пан Руський, досить активно намагається просунути ідеї космічної роботи України, але фактично воно не фінансується на сьогоднішній день. І тому ті всі потуги, які є в спеціалістів, зараз призначений новий, буквально недавно, новий очільник космічного агентства, будемо мати надію, що він як професіонал зробить більш прогнозованою і зрозумілою роботу агентства, але його потрібно фінансувати. Держава має виділяти кошти на фінанси, на проекти, на розробки, на підтримання там нових ідей через чи то через космічне агентство, чи то напряму фінансуючи
фонди, які будуть фінансувати, відбирати проекти. Цього немає, не виділяються на це кошти, і тому не можна сказати, що ми робимо якусь велику конкурентну роботу в космічній галузі в світі. Тобто основна проблема – це фінансування, а як зі спеціалістами в Україні? Чи достатньо фахівців от саме у цій галузі? Одне породжує інше. Тобто якщо немає фінансування, немає, значить, роботи. Немає завдань для цих спеціалістів. Якщо немає завдань для цих спеціалістів, вузи відмовляються навчати їх. Або якщо навіть навчають, то куди ці спеціалісти підуть? Хто їм дасть зарплату, хто їм дасть роботу, які в них є кар'єрні цілі, чи вони досягнуть їх. І тому фактично це взаємопов'язані речі. І спеціалісти ті, які були вчора, вони вже йдуть в той світ, да, або з професії, або з життя просто. Тому що час іде невплинний. І цей час, який забирає цих людей, нові не навчаються, або поодиноко навчаються, або від'їжджають там працювати за кордон, або за океан, або в Європу. Тобто ми навчаємо спеціалістів, які просто потім працюють не на Україну і не на користь. Та навіть уже навіть так відносно навчаємо. Хотілося б запитати, чи загалом потрібно, на вашу думку, розвивати цю галузь в Україні? Чи є от перспективи? 100% є, тому що розвиток космосу – це розвиток економіки в тому числі, тому що дуже багато ідей, дуже багато проєктів, які реалізовуються спочатку на орбіті, в космічному просторі, вони потім накладаються на життя людини тут, на комерціалізацію цих проєктів. Тому це все дуже пов'язано, і той, хто знаходиться в космосі, в кого є свої супутники, в кого є можливість робити ці супутники, запускати їх, фінансувати цю галузь, він в топі країн, і люба країна зараз хоче цього. Чи може дозволити собі, це інше питання. Але я вважаю, що вбити цю галузь так, як це вбивається останні десятиліття, це злочин, і його потрібно зупинити. Потрібно чітко визначити, що ось у нас є отакі фінанси на підтримку тих підприємств, які ще можуть давати конкурентні продукти, там «Південмаш», «КБ Південне», інші підприємства, там «Хартрон», і не буду всіх називати, 26 підприємств різних, потрібно зробити аналізи і вибрати головні, а також виділити кошти на підтримку там нових ідей молодих вчених, студентів, нових компаній амбітних, як це, в принципі, зробила Польща, яка на сьогоднішній день досить уже непогано має обсяг компаній, які займаються космічною галуззю. При цьому, що коли був Радянський Союз, Варшавський договір, Польщу, там, Румунію і так далі, ніхто не допускав до цих галузей. Зараз це все попереду, подивіться, Емірати вже навіть запускають свої супутники. Тому втрачати це не потрібно. Чому, на вашу думку, немає фінансування саме цієї сфери в Україні? Я розумію, що у нас великі діри в бюджеті, що нам не вистачає на основні напрямки, але все-таки ж, якщо це майбутнє, якщо це перспективно, то чому так відбувається? Думаю, що не було, якщо говорити про ті роки, коли був там Янукович, там Кучма навіть, всі мали надію на Кучму, тому що він виходить фактично з Південмашу, але я б не сказав би, що він сильно підтримав космічну галузь, будучи президентом. Коли був Ющенко, навіть не хочу характеризувати, мало чого було стратегічно зрозумілого, там, крім мови там, і голодомору, це потрібно склонити голову перед цим, але в економіці біда була. Значить, що стосується правління Януковича, не було лобіста, який би на цьому заробляв. А гроші банально були, так? Можна було виділяти кудись гроші, не було, вибачаюсь, дерибанщика, який міг би, умовно кажучи, з 50 мільйонів там, 20 покласти собі, а 30 пішло б хоча б туди.
на галузь. Значить, що стосується періоду Порошенка, то я декілька разів зустрічався що з ним, що з Турчиновим, що з Гладковським, який був заступником, курував цю галузь. Всі підтримують, всі да, але ніхто гроші не виділяв. Те ж саме, думаю, що якби теж не було такого лобіста, який би чи то заробляв на цьому, на жаль, воно залишилось ще з часів Януковича, щоб там не говорили, або хто взяв би цю тему і довів до кінця. І якраз пан Уруський був головою космічного агентства, ми могли довести до кінця запуск супутника, про який я говорив, але там прем'єр Яценюк поставив іншу людину, вони так зробили, що пішов пан Уруський. І тому не було, знаєте, такого візуального бачення, бачення, що ось ми можемо це зробити. Була надія на Зеленського, вона, можливо, ще трохи залишається, що ось за мою каденцію там зробити щось проривне. Але запуск супутника Січ, який планується, це не є проривне. Це просто дороблення того, що було вчора. Ми пам'ятаємо, буквально нещодавно ЗМІ рясніли заголовками, що пан Зеленський запросив Ілона Маска до нас в музей космонавтики. Це аби поговорити. Ні, це цікаво. Приїде хлопчина. Там побачив. Ні, ну там є нормальний музей, там звідти Але чим можна здивувати Ілона Маска? Можливо, таким чином хотілося б його затягнути на Південмаш і там показати, що в нас є, використовувати. Але для чого це, коли він зробив уже все своє? Так. Колись він хотів закуповувати ці ракети, він і казав, і зараз, я думаю, притримується тієї думки, що «Зеніт» – це найкраща ракета після «Фалкона», звісно. От, по ціні якості. Але наскільки співпраця з Україною є цікавою для тих людей, які вибудовують свою історію, своє виробництво повністю, пускові майданчики і так далі, це є питання. Ну і давайте на завершення про позитив, бо ми вже трохи у політику так заглибились, давайте про фінансування, гроші. Давайте, от які ваші перспективи? Чи є у нас такі люди, які дійсно можуть вивести космічну галузь на міжнародний рівень? Якісь такі фахівці, які перемагають круті конкурси, роблять круті винаходи? Є в нас і фахівці, є в нас і адмінперсонал, там я можу назвати прізвище і того ж Уруського, і Капштика, і Присяжного, всі, хто дотичний до космічної галузі, розуміють це, і Войта, і багато людей я можу назвати, які можуть вивести проривні ідеї зробити, вивести цю галузь на рівень. Є ідеї цікаві в наших команд. Потрібна підтримка серйозна, якщо не держави, то інших фінансових органів, якщо не фінансових органів, то це інвесторів. Тобто в цьому є серйозна перспектива. Є сенс. Тобто ті інвестори, які вкладають дійсно там в нашу землю, в наші енергетичні ресурси, вони мають звернути увагу і на космічну галузь. Це ризиковані проекти, але ці ризиковані проекти приводять до того, що люди стають на перші щабелі в списку Forbes. В нас є буквально цей приклад людини, яка майже збанкрутувала з цим космосом, але зараз на перших шаблях списку Forbes. Тобто потрібно в це йти, ми цим займаємось, ми намагаємось це продвинути, і я думаю, що успіх буде. Ну, давайте на такій, власне, позитивній ноті завершувати нашу цікаву бесіду. Нагадаю нашим глядачам, що до нас, до студії, до розмови долучився Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. І не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби побачити про все першими. А я нагадаю, що є дзвіночок, який ви маєте натиснути, тому що саме він сповіщає про те, що ми вже для вас підготували щось дуже цікаве.
We'll be right back.